На великій сцені – велика прес-конференція директора театру Володимира Кожевнікова та двох режисерок – Анжеліки Добрунової та Євдокії Тихонової. Близько години говорили і про сезон, що минув, а карантин вніс неабиякі корективи у роботу театру. Той план, який звичайно існує в театрі, був порушений саме карантинними цими мірами. Обговорювали і кадрові питання, а саме Володимир Кожевніков не продовжив контракти з двома режисерами – Анатолієм Левченком та Арутюном Крекосяном. Строк закінчення контракту є приводом для його закінчення. Все. Крапка. Все інше – це лірика. Додав, тепер звільнені можуть взяти участь у відкритому конкурсі на цю посаду, який відбудеться 26 серпня. На думку режисерки Анжеліки Добрунової, найголовніше в кадровому питанні – взаємопорозуміння між усіма учасниками творчого процесу. Будь-який співробітник, творча єдиниця театру завжди всі свої дії повинні зв'язувати з інтересами театру, колективу творчого. Во главі угла завжди стоїть театр, его имидж, его репутация, его развитие и развитие каждого участника коллектива. Робили прогнози щодо планів на найближчий сезон. Так, режисерка Євдокія Тихонова працює над двома прем'єрами. Перша – це виїзна вистава за п'єсою сучасного українського драматурга Олександра Вітра «Станція». Друга – інсценізація повісті Ольги Кобилянської «Царівна». А друга вистава – це те, що я почала робити ще у лютому. Я почала робити виставу і почався карантин. Ми призупинили це, але вистава потребує певних витрат. Тому зараз ми трошки призупинили цю роботу, чекаємо, коли з'являться гроші. 143-й театральний сезон має розпочатися у середині жовтня. Глядачі побачать 7 прем'єр, над якими працюватимуть як маріупольські режисери, так і запрошені фахівці. Наталія Дєдова, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».